У кожного з них своя доля, сповнена боротьби та непокори. Наприклад, Кузьма Матвіюк відбував покарання на початку 70-х років за ослаблення та підрив радянської влади. Чоловік і досі згадує, як його соратники жартували. Серед так званих бандерівців він отримав найменший строк – всього 4 роки. Ця радянська система – дуже досконала система. Вона тобі давала вибір – або зовсім нічого від тебе не залишиться, або ти будеш жити, але тобі потрібно поступитися моральними принципами. Набагато більше, аж 13 років, провів у таборах Олександр Грех. Під час Другої світової був на примусових роботах у загарбників, а після війни працював перекладачем з німецької. За це і постраждав. Я в Норильську 170 сантиметрів був росту і мав вагу 37 кілограмів. От ви можете уявити, що це було за життя. А от Віктор Архіпович впав у немилість через свою професію – моряк. Бував у інших країнах, бачив, як там живуть, і розповідав землякам. Ці розмови, вочевидь, були не на користь радянському режимові. Я не перебував в таборі, я тут, мене лишили, зробили так, бо вони орден не отримали, що я не міг ніде встроїтися. От, і з вищою освітою я мусив йти робити сторожем колгоспу. Нині на Хмельниччині близько 300 краян мають статус політичних в'язнів. Проте від страшної тоталітарної машини їх постраждало незрівнянно більше. Як мають дітям про це розповідати? Правду. Тільки правду. Яка б вона не була гірка, але правда повинна бути. Тільки тоді ми можемо щось досягнути. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.